Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», студії працює Марина Шкорупська. Як завжди, по вівторках ми зустрічаємося з освітянами, говоримо на освітянські теми. І сьогодні залишайтеся з нами ті, кому саме цікава тема особливості з ЗНО у 2016 році, адже зараз закінчується реєстрація на попередню сесію, і всі особливості, всі абсолютно секрети ЗНО цього року нам готовий розповісти Максим Юрійович Кирпенко, директор Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти. Доброго дня вам. Доброго дня. Я рада вас знову вітати в нашій студії. Ми з вами зустрічалися, коли тільки розпочиналася реєстрація, так? І напередодні реєстрації. Напередодні. Mm-hmm. І зараз вже реєстрація на попередню, на пробну сесію, так, вона вже закінчується. Коли закінчується і взагалі як проходить саме ця реєстрація на пробну сесію? Ну, ми фактично вже виходимо на фінішну пряму, тобто в нас залишається декілька днів. 30 січня закінчується реєстрація на пробне зовнішнє залежне оцінювання. Всіх тих, хто зареєструвався, зараз триває процес оплати і зміни статусу на сайті Херсонського регіонального центру. Я хотів би сказати, щоб всі, хто зареєструвався на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, щоб вони не хвилювались. В плані оплати і зміни статусу ця процедура займає певний період часу, тому як тільки кошти поступають нам на рахунок через систему банківських цих переводів і казначейської служби, ми одразу отримуємо ці дані і виставляємо, змінюємо статус. Тому що були і телефонні дзвінки, і звернення на електронну. Тобто це проходить не миттєво, а коли поступають кошти? Це не миттєво, так. Це займає до тижня часу. Тобто до 7 днів займає процедура отримання нам коштів, для того, щоб ми побачили, що дійсно учасник сплатив за пробне зовнішнє незалежне оцінювання. І ми змінюємо тоді в особистому кабінеті, змінюємо статус оплати. І дійсно, у нас зараз так сталося, що і погодні умови сприяють тому, і карантин в Херсонській, Миколаївській області зараз, наскільки мені відомо, також закриті навчальні заклади. Тому є можливість у дітей саме додатково підготуватися до основної сесії і підготуватися в плані тому, що зареєструватись на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Тому що ті сесії, які будуть в нас відбуватися вже в травні місяці, це якраз сесії поєднання державної підсумкової атестації і зовнішнє незалежне оцінювання, це українська мова, математика і історія України. Ми якраз націлюємо дітей, щоб вони реєструвались на пробне зовнішнє незалежне оцінювання саме на ці предмети, для того, щоб мати ще додатковий етап підготовки до основної сесії. Взагалі, якщо 31-го, ну, є такі люди, які вставляють це на останні момент. Ну, скажімо так, 30-го в 23:59 буде завершено можливість, просто технічно ми закриваємо можливість реєстрації, а, скажімо так, хто зареєструється ще 30-го, ще матиме там 5 днів для того, щоб сплатити кошти в банківському відділенні, тобто, ну, фактично реєстрація ще буде тривати десь там до 4-го, до 5-го, в зв'язку з тим, що кошти ми отримаємо. Поки всі кошти вже поступлять, да, на рахунок. Ми кошти отримаємо не одразу, для того, щоб просто кошти поступили, то цей період ще десь затягнеться на декілька днів. Взагалі, ще раз давайте повторимо про те, взагалі, що це таке пробна сесія, що вона покаже взагалі? Пробне зовнішнє незалежне оцінювання, воно започатковане українським центром і проводиться регіональними центрами з 2010 року. Взагалі, навіщо воно потрібно, що воно дає? Пробне зовнішнє незалежне оцінювання – це фактично дублювання процедури основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Навіщо воно потрібно? Для ознайомлення дітей з процедурою проведення, для психологічної адаптації до зовнішнього незалежного оцінювання, для ознайомлення з особливостями тестів, які будуть на основній сесії. Хочу сказати, що тести пробного зовнішнього незалежного оцінювання, вони максимально наближені до тих тестів, які будуть під час основної сесії. Для того, щоб ще мати змогу перевірити свої знання і мати змогу якийсь невеличкий період, ну, в цьому році це буде місяць, відрізок часу між пробним тестуванням і основною сесією, для того, щоб виявити свій рівень знань
І ті прогалини в знаннях, які дітей вони виявлять під час пробного, вони ще будуть мати змогу місяць для того, щоб підкоригувати ці знання. Навіть зорієнтуватися, так, де в тебе які питання будуть знаходитися, звичайно, як їх треба процедура. Відмічати. Сама це, процедура це ознайомлення. Чітко регламентована процедура якраз для ознайомлення з цією процедурою, щоб на основній зайвий сесії... час на основній сесії не витрачати. Звичайно, щоб на основній сесії не виникли якихось ситуацій, які там унеможливлять потім і проблеми. Якісь зайві. От якраз ми дітей направляємо, рекомендуємо, звертаємось до батьків, звертаємось до дітей для того, щоб вони реєструвались на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, для того, щоб психологічно, скажімо так, і технологічно бути більш готовими до участі в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання. І зараз розпочинається реєстрація на основну сесію, це коли розпочато буде? І скільки вона триватиме? Буквально ми закінчуємо реєстрацію на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, 30-го, це в суботу завершується реєстрація на пробне ЗНО. 1 лютого ми розпочинаємо реєстрацію на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто всі діти, це випускники загальноосвітніх навчальних закладів 16-го року, це випускники минулих років, це випускники вищих навчальних закладів 1-2 рівня акредитації, випускники системи професійно-технічної освіти, всіх цих категорій дітей і дорослих, які бажають в 16-му році стати студентами вищих навчальних закладів, це всіх стосується цей процес. Він розпочнеться 1 лютого в понеділок і буде тривати до 4 березня. Це виходить місяць. Процес цей буде тривати, тому знову ж таки ми цю інформацію говорили в засобах масової інформації, висвітлювали широко, що до 1 лютого у вас є час для того, щоб промоніторити сайти всіх вищих навчальних закладів, тому що з 15 грудня всі вищі навчальні заклади оприлюднили правила прийому до вступу до вищих навчальних закладів. І вже можна дізнатися, які предмети потрібні так, будуть, так? Так, і от діти визначаються, кінцево визначаються з вузами, кінцево визначаються з спеціальностями, куди вони планують вступати, і кінцево визначаються до 1 лютого з тими 4 предметами, на які вони можуть зареєструватися на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Угу. І отже, 4 предмети. Ви не більше 4 предметів. Не більше 4. Тобто не бачу такого, що я от зараз всі предмети спробую, а потім вже оберу. А чому так? Це як технічно просто вже? Ну, дивіться, для вступу в вищий навчальний заклад 1-2 рівня акредитації потрібно скласти 2 предмети. Для вступу в вищий навчальний заклад 3-4 рівня акредитації, тобто університети, академії, потрібно скласти 3 предмети. Четвертий предмет надається можливість зареєструватися для того, щоб мати різні варіанти на різні спеціальності. Тобто такий підстраховувачний варіант, скажімо так, щоб мати можливість більш ширшого вибору спеціальності, на які дитина може подати документи. А взагалі, враховуючи досвід минулих років, чи сильно відрізняється кількість, наприклад, дітей, зареєстрованих на пробну сесію і на основну сесію? Ну, скажімо так, якщо ми говоримо про основну сесію, в нас є декілька категорій, про які я повторив, декілька категорій учасників зовнішньонезалежного оцінювання. Одна категорія – це випускники загальноосвітніх навчальних закладів поточного року. Всі випускники поточного року системи загальної середньої освіти в обов'язковому порядку будуть складати ЗНО з 2 предметів. Тому що міністерством визначено проходження державної підсумкової атестації, це фактично випускні іспити в школі, які складали зазвичай в школі. Міністерство визначило, що 2 предмети – українська мова – всі 100% випускників. В Херсонській, Миколаївській області – це більше 6 тисяч, тобто загалом більше 12 тисяч дітей з 2 областей по регіональному центру. В обов'язковому порядку українську мову всі складають ЗНО з української мови і на вибір складають або математику, або історію України. Тому якби цю категорію стосується ЗНО і реєстрацію на основну сесію 100%. Для тих же абітурієнтів, які будуть планувати вступати в вищі навчальні заклади в 2016 році, а це випускники минулих років, це випускники ВНЗ 1-2 рівня і профтехосвіти, також їх це стосується і процесу реєстрації. Ага. Чим для них відрізняється чи не відрізняється процес реєстрації для тих, хто зараз і для тих, хто
колись ще вчився і хоче ще довчитись. Ну, загалом процес реєстрації за великим рахунком не буде відрізнятись для цих дітей, лише механізм реєстрації трішки буде відрізнятись. З минулого року апробували цю практику. Діти, які навчаються зараз в школі, які є випускниками 11 класів, їх будуть реєструвати визначені, відповідальні за реєстрацію в навчальному закладі. Тобто в кожному загальноосвітньому навчальному... Це так централізовано. Централізовано. В кожному загальноосвітньому навчальному закладі, в кожній школі буде визначена відповідальна за реєстрацію 11-класників. Це або директор, або керівник навчального закладу, або завуч навчально-виховної роботи. І ця людина, тобто діти обирають... перелік предметів, або реєструються самостійно вдома і приносять заяви реєстраційні картки в навчальний заклад, або ж їх реєструє сам навчальний заклад під час, там, можливо, уроків інформатики або от цих діяльності саме в школі. І централізовано направляється пакет з усіма документами усіх випускників в регіональний центр, тобто до нас, місто Херсон, де ми їх кінцево опрацьовуємо і надсилаємо за результатами цих документів, надсилаємо сертифікати учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Користуються вони під час реєстрації програмою в онлайн-режимі, це буде відбуватись на сайті Українського центру, буде знаходитися, скажімо, ця програма. Тобто це така, скажімо так, організований процес реєстрації для випускників шкіл. Для інших всіх учасників ЗНО, тобто випускників минулих років, цей процес буде відбуватись самостійно. Тобто кожен учасник, хто бажає зареєструватись на зовнішнє незалежне оцінювання основної сесії, буде заходити на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, знову ж таки, використовуючи програмку реєстрації, реєструватись, роздруковувати заяву реєстраційну картку, робити ксерокопію паспорта, робити ксерокопію атестату, засвідчувати підписом ці документи, ксерокопії, засвідчувати підписом, ставити підпис, ставити позначку згідно з оригіналом і поштовим направленням відправляти на, знову ж таки, на Херсонський регіональний центр. Якщо, наприклад, я абітурієнт минулих, випускник минулих років, угу. Я зараз хочу бути абітурієнтом, але я не дуже довіряю, наприклад, електронним цим засобам, але або не розумію, як реєструватися. І якщо зрозуміло, що в школі учень може прийти і проконсультуватися з відповідальним, то куди я можу прийти і проконсультуватися, якщо мені не все зрозуміло? Дивіться, ми на базі всіх районних міських відділів освіти, також закладів післядипломної освіти, декількох вищих навчальних закладів створили так звані консультативні реєстраційні пункти. Ага. Куди може звернутися випускник минулих років, випускник випускник закладу професійно-технічної освіти, випускник вищого навчального закладу першого, другого рівня, де їм нададуть кваліфіковану допомогу, яким чином зареєструватись, роз'яснять весь процес. В крайньому випадку він, звичайно ж, може звертатись до регіонального центру, тобто всі контакти є у нас на сайті, тобто з процедурою реєстрації ми абсолютно познайомимо, будемо виходити в засобах масової інформації для того, щоб цей процес не був ні для кого засекреченим, якимось таємничим. Ми з вами говорили про пробну сесію, про основну сесію, але ще існує додаткова сесія, так би так, мовити. Так? Так. Що це за додаткова сесія і хто її може скористуватися, в яких випадках? Ну, от в нас зараз закінчується реєстрація на пробну, розпочинається реєстрація на основну сесію, але діти, які точно знають, що вони не зможуть прийняти участь в основній сесії, вони одразу ж, або ж їх батьки, можуть реєструвати дітей на додаткову сесію. Це діти, наприклад, які навчаються за кордоном за міжнародними програмами з обміну, і вони повернуться в Україну uh-huh. лише в червні місяці. Зрозуміло, що вони на травневі сесії не попадають, тому вони можуть одразу реєструватися. Також мають змогу реєструватись одразу на додаткову сесію діти з неконтрольованих територій, тобто Луганськ, Донецької області, Автономної Республіки Крим, також, якщо в них не буде можливості виїхати сюди в травні місяці. Це також діти, які за релігійними переконаннями не зможуть взяти в одній якійсь або в декількох сесіях участь. Ну, тобто є перелік певної категорії, які можуть одразу зареєструватися. Реєстрація проходить одночасно з реєстрацією на основну сесію чи якось інакше?
Дивіться, для дітей, які одразу знають вже сьогодні, що вони не попадають за певними причинами на основну сесію, вони одразу нам направляють документи і пишуть заяву на ім'я директора регіонального центру про те, що просимо зареєструвати одразу на додаткову сесію, подають перелік документів, який дійсно підтверджує, що вони мають право, що в них нема можливості прийняти участь в основній сесії. Знову ж таки, на регламентних комісіях будуть розглядатися ці документи і будуть прийматися рішення вже кінцеве саме на регламентній комісії регіонального центру. А додатково для дітей з неконтрольованих територій і для демобілізованих учасників АТО процес реєстрації ще буде подовжений, здається, до 20 травня. Ага. Тобто вони ще до 20-го... Якщо основна сесія реєструється до 4 березня, ми говорили так, то фактично на додатково можуть ці категорії, які ви назвали, ще 2 місяці фактично. Так. Ага. Ну, я думаю, що це набагато зручніше і багато користі принесе тим, хто хоче скористатися. Ну, скажімо так, для дітей дійсно, які знаходяться зараз на території, яку не контролює Україна, і яким є проблеми з перетином кордонів, з документами, звичайно, це крок їм назустріч. Ага. Що стосується додаткової сесії, якщо раптово, все ж таки додаткова сесія, частіше туди раніше потрапляли раптово ті, хто раптом захворів, так, не зміг на основну сесію з'явитися. Який такий порядок попадання на додаткову сесію, щоб не пролетіти, так би мовити, так в простонароді говорять? Ну, скажімо так, ми направляємо і говоримо про те, щоб за можливості, звичайно, є, ми люди, і ми по-людськи відносимося до всіх факторів, але якщо є можливість, то ми направляємо, щоб діти реєструвались і приходили на основну сесію. Якщо дійсно щось стається, якась хвороба чи серйозне захворювання, дитина, яка пропустила основну сесію, в неї є 5 днів для того, щоб подати документи на додаткову сесію, знову ж таки написати заяву про прохання зареєструвати на додаткову сесію, прикріпити документи, які підтверджують, що вона не могла за об'єктивних причин прийняти участь. Тобто це або медична довідка певного зразка, або довідка з... Там перелік, скажімо так, причин, за якими дитина може бути зареєстрована на додаткову сесію, і їй дійсно буде надано це право, він дуже обмежений, тому, в принципі, ми направляємо дітей на те, щоб за можливості взяти участь. Ви сказали, медична довідка певного зразка, тобто то це не звичайна довідка від лікаря, терапевта, так або сімейного? Ні, там досить серйозна буде довідка для того, щоб унеможливити всі, скажімо так, Корупційні схеми, так. Там проспав першу сесію. Проспав, або не встиг до пункту тестування добігти саме до 10:55, щоб зайти на пункт тестування. Зрозуміло. Вже проговорили, що протягом 5 днів має людина подати ці самі документи, щоб довести, що він з поважної причини не з'явився на основну сесію. І це заново реєструється з поданням цим документом, одночасно він реєструєшся. Фактично він заново реєструє. Ну, коли комісія визнає, що дійсно це поважна причина, ти фактично вже зареєстрована на додаткову сесію. Як правило, це одна сесія. От дитина пропустила певну сесію, і вона на цю ж саму сесію додаткової реєструється на цей предмет, який вона пропустила. Ага. Які ще особливості в цьому році з зовнішнього незалежного оцінювання? Ну, особливості... На які варто звернути особливу увагу? Особливу увагу. Ну, знову ж таки, у нас залишається буквально тиждень до початку реєстрації на основну сесію. Хочу звернутися, в першу чергу, до батьків дітей, тому що Український центр також ці роз'яснення публікує і буде перед початком реєстрації, здається, у нас в четвер прес-конференцію керівника Українського центру, який надасть всі питання, роз'яснення щодо процесу реєстрації. Український центр повідомляє про те, щоб діти і їх батьки завчасно потурбувались про документи, а саме паспорти. Угу. Тому що в нас кожного року це проблематичне питання, саме вчасне отримання паспортів. Щоб до 1 лютого всі діти, яким на 1 вересня 2015 року виповнилось 16 років, щоб в них всіх були паспорти і вони реєструвались по паспортах. Звичайно, будуть
ну, скажімо так, якісь випадки реєстрації за іншими документами, і ми це прекрасно розуміємо, і ці всі випадки будуть йти через регламентну комісію, але по максимуму унеможливити ну, ці проблематичні моменти, краще потурбуватись завчасно для того, щоб дитина нормально зареєструвалася. Ну, тобто без всяких зайвих проблем просто буде. Без зайвих проблем, так, дійсно. А якщо немає 16 років дитині, як це відбувається? Якщо дитині немає 16 років, на 1 вересня 2015 року вона реєструється за свідоцтвом про народження. Це трошки такий документ, там немає фотографії, наприклад. Там надається, ну якщо це якщо це випускник поточного року, то разом з комплектом документів до нас йде список з навчального закладу, де керівник навчального закладу своїм підписом і печаткою засвідчує, що це саме ця дитина. І, звичайно, таким чином, але під час реєстрації також вклеюється фотокартка, тобто формується пакет документів і вкладається дві фотокартки 3х4 в заяву реєстраційну картку, вклеюється, тому ідентифікувати наочно ми цю дитину зможемо як на пункті, так і під час реєстрації. Що крім паспорту, на що звернути увагу? То, по досвіду минулих років, які помилки робили ті, хто приходили на ЗНО або хотіли скласти, або реєструвалися і потім не змогли скласти, тому що зробили якісь помилки, або зробили щось не так, або щось порушили дисципліну якусь, на що звертати ну, увагу, якщо, націлювати наших дітей. Якщо так розділити на декілька груп, скажімо, цих дітей, ну, по-перше, під час реєстрації. Під час реєстрації і формування пакету документів не поспішайте, вичитайте правила реєстрації, ми надамо всю роз'яснювальну інформацію, але не поспішайте. Під час заповнення заяви реєстраційної картки з програми, де ви будете реєструватися, ви роздрукуєте перший бланк – це заяву реєстраційну картку, другий бланк – це інструкція по заповненню, яким чином правильно заповнити заяву реєстраційну картку, і третій – інформаційний бланк, який ви будете, який залишиться у вас з номером цієї заяви реєстраційної картки, по якій ви зможете відстежувати статус, скажімо так, реєстрації, на якій стадії знаходиться реєстрація. На сайті Херсонського регіонального центру буде кнопочка для того, щоб перевіряти, на якій стадії, за номером саме заяви реєстраційної картки, перевіряти, на якій стадії знаходяться певні документи певної особи. Оскільки ми не можемо розголошувати персональні дані, а по номеру заяви реєстраційної картки ми зможемо дитина, ну, учасник може відстежувати, на якій стадії знаходяться документи. І от використовуючи ці документи, просто правильно заповнити бланк заяви реєстраційної картки, вказати всі дані, поставити підпис, дату. Тобто, правильно зареєструвавшись, учасник 100% буде зареєстрований. Стосовно участі вже в тестуванні основної сесії, звичайно, ми націлюємо на те, щоб діти все-таки прийняли участь в пробному тестуванні, тому що пробне тестування зніме величезну кількість питань в плані процедури проведення. І маючи досвід участі в пробному тестуванні, дитина за великим рахунком буде знати половину справи, що її чекає на основній сесії. На основну сесію, звичайно, встигнути вчасно прибути на пункт тестування. Вчасно – це як? Вчасно – це як? Вчасно для когось за півгодини, а для когось за хвилину до початку тестування – це вже вчасно. Ми зазвичай пункти тестування розпочинають свою роботу о 9-й годині, тобто о 9-й годині прибуває весь персонал пункту тестування, діти прибувають на 10-ту годину. Допуск дітей на пункти тестування відбувається в коридорі між 10:15 і 10:45, коли їх заводять на пункт тестування, коли вони розходяться по аудиторіям. Тобто головне встигнути на пункт тестування не пізніше 10:55 з всіма документами, за якими він потрібен прийти, тобто не забути паспорт, знову ж таки, не забути сертифікат учасника зовнішньо-незалежного оцінювання. Також на його персональній сторінці на сайті Українського центру буде запрошення перепустка, роздрукувати, скоріше за все, діти будуть самостійно роздруковувати. А якщо не буде цієї роздрукованої перепустки? Ну, це лише, скажімо так, без заяви, без перепустки його впустять на пункт тестування, просто в переписці вказано
назва навчального закладу, на базі якого створений пункт тестування, і адреси цього закладу. Угу. Це просто їм додатковий, скажімо так, бонус для того, щоб він приїхав саме вчасно і туди, куди потрібно. Не заплутався. Не сплутавши, да. Тому що на різні сесії, скоріш за все, пункти тестування можуть бути в різних навчальних закладах. Це якраз інформація, в першу чергу, для абітурієнта. Угу. Дякую вам за інформацію. Сподіваюся, що в цьому році всі, хто задумали, що скластися, складуть, всі не запізняться. І я думаю, що це не остання з вами зустріч, тому що процес ще довго тривалий і багато питань може виникнути з цього приводу. Я нагадую, що з нами сьогодні був Максим Юрійович Кирпенко, директор Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти. Ми говорили про особливості зовнішнього незалежного оцінювання в цьому році, а саме зупинилися детальніше на реєстрації на основну, додаткову та попередню сесії. І нагадую ще раз, що на попередню сесію ви можете зареєструватися до 30 січня. Так що ті, хто сьогодні не в школі, а на карантині, якщо ще не зареєструвалися, будь ласка, відкладайте всі справи і реєструйтеся. А ми прощаємося з вами. До зустрічі в ефірі.